Пляжі Копакабани, гарячі карнавали – усе це в минулому. З нового сезону Львів кардинально змінює свою трансферну політику. Тепер ставка на місцеву молодь, а якщо й будуть легіонери, то не обов'язково бразильці. На перегляді у Цицадзе – іспанці, французи, естонці і навіть мексиканці. Кого з них залишити, а кого додому відправити – грузин поки роздумує. Не имеет там значения, бразильцы будут играть, португальцы, там, украинцы, грузины. И главное, что у нас получилось, что мы сделали гораздо лучше команду, которая была в прошлом году. Самую позитивную ситуацию, что я вижу здесь, это то, что многие украинские футболисты высокого уровня. У спаренці проти Житомирського Полісся Цицадзе переглядав одразу шістьох потенційних новобранців. Ті, звісно, старались, навіть по воротам били, але на гол напрацювали, що називається, старожили. Баяно заробив пенальті, а Богунов його реалізував. Повинна бути команда, яким будуть вважатися всі українські прем'єр-ліги. Потім, зараз у нас так чітко не заплановано перше, друге, третє, четверте, чи п'яте місце. Мы будем выходить на каждую игру для того, чтобы выиграть. Это сейчас я не новое говорю. И что получится, там посмотрим. Він продовжує чекати на свою дебютну перемогу на чолі Львова. Бо здобути її, хай навіть і в товариських матчах, грузину поки не судилось. Наприкінці зустрічі партнери вивели Галенка на ворота, і той влучно пробив повз Пенькова. Могли гості Житомира і взагалі вигравати, якби реалізували свої моменти у першому таймі. Вы видите, у нас и такой график, что мы уже и с «Шахтером» сыграли, и с «Олимпиком», сейчас «ФК Львов», потом «Динамо Киев» у нас еще на очереди. То есть делаем такие спарринги, чтобы и естественно, и ребятам было интересно, и чтобы они посмотрели, и мы посмотрели, оценили их уровень. Чи то друга ліга така сильна, чи то Львів поки не готовий до сезону. Після мерової з Поліссям на Левів чекала зустріч з тернопільською Нивою. І там команда Цицадзе врятувалась від поразки лише наприкінці матчу. За честь прем'єр-лігового колективу постояли новачки команди. 2-2 у підсумку. Ну что, приезжают ребята новенькие, все нормально принимаем, как работа идет, и ну, рабочий процесс идет, он всегда такой, так что работа кипит. Много у нас молодежи, ребят играло, так что хорошо себя, наверное, проявляют, так что все нормально. Самое главное, чтобы сейчас получить достойную нагрузку.